Біля храму Святого Духа збираються люди. Попрощати з Євгеном Бекетовим прийшли колишні колеги. Разом працювали в порту. Такий класний хлопець був. Я його все називала синочок. Завжди вежливий. От роботи ніколи не відказувався. За будь-яку роботу, от скільки, за будь-яку роботу він хватався, да, і все робив. Я його дуже уважав і любив, как сына своего, потому что я старший товарищ. Я как встретил, мне его жена встретилась, и я говорю: «Олечка, что такое?» Вижу, у нее слезы на глазах. Она сказала: «Женечка погиб». У меня тоже рядом слезы потекли. Так что светлая память хорошему человеку. Не прийду тебе лихо, и пошесть не наблизится до оселі твоєї, бо ангелом своїм звали, щоб охороняти на всіх путях твоїх. Із перших днів повномасштабної війни з Євгеном служив Василь. Завжди повітався з всіма, завжди постійно підтримував, дещо допомагав. Тож ти спросиш там допомогу якусь, це без проблем. Да. Тут я вже замітив, в нього цікаво було, що мені він любив постійно новості. Це на велосипеді їздив, постійно на велосипеді. Це телефон, чехол, і це лі музика, і лі новості. Це і їде, це додому, і з дому постійно. Євгена Бекетова мобілізували 25 лютого 2022 року. Старший солдат служив в одному із миколаївських районних центрів комплектування. Потім в складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади на Донеччині. Восени 23-го року був поранений. Після лікування повернувся на службу. Загинув 4 грудня поблизу Новельського на Донеччині. Прапор – як символ держави, яку до кінця захищав Євген Бекетов. Побратими передають родині загиблого. Заря! Жай! Постріл! У Євгена Бекетова залишилась дружина та двоє дітей. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.